Молодь квантових змін. Про те, як бути корисним громаді та суспільно активним. Молоді громадські діячі, лідери думок та політики розкажуть про те, як почали свій шлях з молоду, поділяться історіями мотивації та розкажуть, як працювати на благо суспільства, які для цього є інструменти, та чи обов'язково йти в політику. Щовівторка на українському радіо Дніпра. У студії Віталій Портников, український публіцист, письменник і журналіст, оглядач-аналітик політичних та історичних тем. От я завжди кажу, що в принципі ми маємо досить серйозно сподіватися на ту молодь, яка 2014 року пішла до шкіл. Тобто ці люди 2007 року народжені, які вже в принципі виховувалися в абсолютно новій ситуації, коли не було такого сильного російського впливу, коли почала змінюватися система освіти, коли значно поменшили проросійські настрої взагалі в суспільстві, а значить в сім'ях. І в принципі в мене є велика надія саме на цих людей. Тобто коли їм буде там 25-30 років, це який рік? 2032-2037. Я взагалі вважаю, що доля країни буде вирішуватися саме тоді. Що от через ці два майже десятиріччя. Я от хотів би завжди, щоб мені там, мовно кажучи, на 70-річчя незалежності України питання того, куди ми йдемо, як ми йдемо, як ми розвиваємося, було б вирішено. Але два десятиріччя ще попереду. І вони попереду саме тому, що ці молоді люди, які зростали раніше, вони зростали в інших умовах. Вони зростали в умовах, коли модель успіху була інша. Розумієте? Ми можемо, скажімо, там, поділяти суспільство на прихильників і опонентів Володимира Зеленського. Я, скажімо, вважаю себе опонентом взагалі не самого Зеленського, а самої ідеї вибору випадкової людини на посаду президента України. Але разом із цим модель успіху Зеленського – це людина, яка зробила себе сама. Ну, такий self-made man Кривого Рогу, який почав виступати в шоу-програмах, який організував власну шоу-студію, який заробив гроші, які йому дозволили там і в політиці брати участь, і взагалі задовольнити потреби свого життя. Це ж зовсім інше, ніж, скажімо, модель успіху Януковича. Що ти був злодієм, порушував всі взагалі стандарти поведінки в цивілізованому суспільстві, не сильно змінився, чесно кажучи. Ну, виявляєте собі, що люди, які зростали за часи Януковича, це довгі часи насправді. Це не тільки там 5 років президентства, це з часу прем'єрства. Хоч там 2002 рік, умовно кажучи, там 2014, десятиріччя. Ну, у цих людей інша модель успіху в голові. Звичайно, вже розвивалися тоді альтернативні моделі, але знову таки ці альтернативні моделі були політично-чиновницькими. Скажімо, там модель успіху Віктора Ющенка. Так, це людина, яка зробила це сама, але як політичний діяч. Що треба, якщо ти хочеш чого досягти, маєш ти йти в політику. І так у нас у багатьох людей зараз в головах ідея, що якщо ти хочеш чогось досягти не в політиці, а в житті, ти маєш стати депутатом. Я від самих молодих депутатів дуже часто питаю: а чому ви досі не депутат? І коли я запитую, а навіщо мені бути депутатом? То я розумію, що для них це просто соціальний ліфт. Вони почали більше грошей отримувати, вони більшою повагою користуються серед там, своїх там, знайомих і друзів. В принципі, вони нічого реально не досягли, окрім того, як їх записали в якийсь список. Вони нічого не вміють робити з точки зору законодавчої роботи, але їх поважають, тому що для нашого середньостатистичного громадянина, як 20-річного, так і 70-річний депутат, це можливість заробити і бути частиною влади. Це до певної міри закінчення моделі, вона в нас закінчується, яка була у нас за російських часів. Ну, що таке російська влада з часів Івана Грозного? Це, по суті, окупанти. Опрічніна. Можемо спокійно палити власні села. Чому ні? Так і нашу владу сприймали. Це опрічніна, вона може палити власні села. Але яка в мене задача, якщо я хочу відбутися в житті? Я маю їх звідти випхати, сам сісти на це місце і робити те, що робили вони. Не змінювати, а робити те, що робили вони. Тому що для мене ці 5 років – це реальна можливість заробити. І потім спокійно жити в цій бідній, не влаштованій країні. Коли проголосили незалежність України, мені було 24 роки. Тільки. В принципі, я вважав, що ця незалежність може відбутися і пізніше. Тоді був такий час, що це нам здається тільки, що це от мало б необмінно відбутися в серпні 91-го року. Це могло відбутися в серпні 91-го року, а могло відбутися і в вересні 98-го. Ви розумієте, від того, як розвивалися політичні процеси на пострадянському просторі, на радянському ще тоді, дуже було важко зрозуміти, з якою швидкістю вони розвиваються.
І для мене це теж було питання. А що мені, в принципі, робити? Незалежність вже є. Очевидно, що більшість моїх співвітчизників до неї не готова. Очевидно, що досягти тут успіху в такому суспільстві, якимось, умовно кажучи, легальними, порядними методами, неможливо. Що успіх тут буде абсолютно на боці інших людей. На тих, хто готовий вкрасти, на тих, хто готовий обманути, на тих, хто готовий збрехати, на тих, хто врешті готовий когось вивезти в ліс, щоб потім стати олігархом. Тому що ми знаємо тих, хто залишилися, а скільки таких бажаючих стати Ахметами і Коломойськими лежать десь в лісах під Києвом, чи під Львовом, чи під Одесою. І ім'я їм легіон. Ну от я не хотів бути тим, хто вивозить до лісу. Я не хотів бути тим, кого закопають в лісі. Я не хотів брати участь в політичній діяльності такого типу. І окрім того, я розумію, що навіть якщо я буду брати участь в політичній діяльності на боці тих політичних сил і прихильниками, яких я є, я не отримую швидких змін. І все моє життя пройде в боротьбі за ці зміни, в політичній боротьбі. Я цього не бажав. Я бажав, що я маю знайти для себе варіант, який дозволить мені брати участь у політичній розбудові країни і разом з цим не зраджувати себе і не розчаровуватися. І це кожна людина, яка там 20-30 років має для себе знайти такий варіант. Це вибір. Можливо, хтось хоче бути там депутатом місцевої ради, хтось хоче активістом бути, хтось хоче відбутися в реалізації. Це те, що я якийсь професійний. Все це будь-який вибір. Він допомагає розвитку країни. Тобто треба зрозуміти просту річ, яку не часто говорять люди, які говорять гаслами. Країна відбувається тільки, якщо відбуваєшся ти. В будь-якій іпостасі. Людина має прагнути до реалізації. Реалізація особистості – це і є колективна реалізація країни. Якщо ти вважаєш, що для тебе там політична діяльність не є такою, де ти можеш відбутися, не займайся дурницею. Якщо ти вважаєш, що ти займаєшся політичною діяльністю заради того, щоб заробити гроші, а не заради того, щоб дочекатися результатів цієї діяльності, не займайся політикою. Це, напевно, зворотне того, що ви хотіли б почути, але завжди людей відмовляю. А на відміну від багатьох інших, хто їх щось хоче затягнути. Я завжди відмовляю людей жити в Україні, які не хочуть присвятити себе державному будівництву. Я не вважаю, що це потрібно людей переконувати. Я завжди кажу, послухайте, от є суспільство цивілізоване. Чим воно відрізняється від українського? Ви працюєте на будь-якій роботі. Я не знаю, там, айтішником, спортивним тренером, бібліотекарем. Немає значення ким. Сутність західного суспільства, що держава, яка побудована, створює для вас комфортні умови життя, якою б діяльністю ви не займалися. Ви можете вирватися вперед, це ваше право. І заробляти, як Ілон Маск. Але питання головне цивілізованої держави, що якщо ви не Ілон Маск, вас не потрібно за це карати. Не кожен має бути Ілоном Маском. Якщо ви не Ілон Маск, ви теж маєте право на свою квартиру, на свій будинок, на свою машину, на іпотеку за зниженими відсотками, за те, щоб виховувати дітей, за те, щоб віддавати їх в нормальні школи. Ви на все це маєте право. Для цього ви створили таку державу. І в політиці ви теж маєте право на реалізацію, навіть якщо у вас немає великих грошей. В Україні для того, щоб цю модель здійснити, звичайно, для західного обивателя, треба пробитися в ці 2-3-4%. В депутати, в відомі журналісти, в відомі там актори, лікарі, я не знаю, щось таке. І тоді ти там отримаєш те, що на Заході має звичайна людина. А у нас звичайна людина цього немає. Я, як людина, яка завжди відносилася до цих 2-3% з юності, не хочу говорити людям, які знаходяться в 96, що вони мають там сидіти і затишно себе почувати. Тому що я розумію, що це не затишно, коли ти отримуєш копійки, коли ти не знаєш, як тобі прогодувати дітей, коли ти не можеш роками отримати те, що отримують нормальні люди, свою квартиру, скажімо там, нормальні умови освіти дітей тощо. Я не буду їм говорити, ви знаєте, це так і має бути. Ви маєте бути патріотами і тут це все спостерігати. Ні, це вибір кожного. Я точно знаю, що я працюю заради того, щоб у цих 96% людей були такі ж можливості, як у мене. Це те, що я хочу. В мене все гаразд. З, умовно кажучи, 1989 чи 90 року. Я хочу, щоб і у них завжди все було гаразд. Це моя сутність роботи. Я не впевнений, що мені вдасться це за життя. Можливо, не вдасться. Ми цього не знаємо. Але принаймні я над цим працюю. Якщо у мене є якісь переваги, умовно кажучи, там, журналістські можливості, там, хист якийсь і таке інше. Я не маю ці переваги нав'язувати людям, у яких їх немає. Я маю насамперед будувати суспільство, приязне до людей без переваг, розумієте? У нас цього не хочуть робити.
Оце те, до чого я завжди хочу закликати людей, молодих в тому числі. Ви маєте будувати суспільство, в якому не буде переваг. Молодь квантових змін. У студії Віталій Портников, український публіцист, письменник і журналіст, оглядач-аналітик політичних та історичних тем. Знову так, ідея така, от ми 4 роки сидимо, ми отримуємо якісь гроші, зараз говорить про 20 тисяч доларів на місяць. Уявіть собі, що таке 20 тисяч доларів на місяць для людини, яка отримувала там 200 доларів. Цю зарплату можна якось відкласти, купити собі машину, квартиру, більше вже про цю державу не думати. Ну, все, життя удалася, як то кажуть. І я не думаю, що оновлення воно в іншому. Оновлення воно не в парламенті, воно в суспільстві має бути. В Сполучених Штатах у Сенаті сенатори, які працюють там десятиріччями, вони приходять туди 35-річними молодиками і залишають Сенат 75-річними ветеранами чи 80-річними. Чому? Тому що вони професіонали, тому що виборці їхнього округу знають, що вони реально захищають їхні інтереси, а не свої. І вони за них голосують роками, роками, роками. І коли якась молода людина з'являється в Сенаті, це революція. У нас депутатський корпус, він молодий, він з 2014 року омолоджується, з 2012 він ще більше омолоджується. Його ще можна молодити, але це депутатський корпус не віглась. Ці люди взагалі не думають про своїх виборців, їм не цікаві ці виборці у більшості своїх. В них життя спрямоване на те, що вони встигли вхопити те, що вже вхопили їхні батьки. Так що це ніяко не оновлення, це збереження системи для інших людей. Ми вже зараз, от я дивився соціологічне опитування перед нашою зустрічю, я подивився, що електорат ОПЗЖ, скажімо, там, здається, наполовину складається з людей від 60 років. А дві третини цього електорату старше за 45 років. Немає молоді, яка б симпатизувала проросійським силам. Це ж означає, що не просто оновлюється влада, це оновлюється саме політичне тло. Так, приходять нові покоління, воно оновлюється. Значить, у нас скоро не буде цієї небезпеки, яка у нас була 30 років поспіль. Оцього розколу між двома таборами – проросійський, умовно кажучи, і проукраїнський. Скоро у нас вся боротьба буде відбуватися виключно в проукраїнському таборі, просто тому що проросійського не буде, його просто не буде. Він буде не впливовим. Але виникає знову питання, а за якими принципами будуть відбуватися зміни в проукраїнському таборі? І в популістському, який буде проукраїнський. Тобто, якщо не буде ось цього подразника, нема буде кого боятися. Не буде цього вічного Ющенко-Янукович, і навіть не буде цього вічного Порошенко і Зеленський. А буде там боротьба між Зеленським і Зеленським, умовно кажучи, просто з різними відтінками, чи між Порошенком і Порошенком з різними відтінками. То чи не призведе це до того, що в українському таборі просто головною рушійною силою перемог буде корупція? Тому що не буде ідеї захищати. Ідеали, про ідеали ми домовилися і цінності. Тепер треба заробляти. От, я маю на увазі про молодих людей, так, які будуть в цьому брати участь. Вони не будуть відчувати небезпеки. І у них не буде очевидної небезпеки втрати державності чи перетворення України на проросійські сателіти. Вони тим більше можуть вважати, що в такій ситуації можна думати тільки про себе. Це для мене питання. То знову таке правило гри полягає в тому, що якщо у нас буде олігархічна економіка, якщо у нас будуть природні монополії, так не природні монополії, які у нас існують, то це громадянське суспільство буде рівно такою ж, я б сказав, одиницею в кишені олігарха, як телебачення, як парламент, як політичне життя. Ми знаємо, скільки разів так званих громадянських активістів використовували для того, щоб клани зводили між собою рахунки. Як у нас розслідувальна журналістика використовується для того, щоб клани зводили між собою рахунки. Проблема України як суспільства, як держави в тому, що у нас більше всього, що відбувається, воно абсолютно імітоване, воно не справжнє. Ми живемо в такій несправжності. Є багато справжнього. Якщо не було багато справжнього, не було б 14-го року, не було б волонтерів, не було б зупинки російської агресії. Але коли ми починаємо жити більш-менш спокійним життям, імітація перемагає реальне життя. Очевидно, що якщо людина хоче відбутися в бізнесі, вона не має займатися політичною діяльністю. Зайняття політичною діяльністю, воно передбачає, що бізнес закінчується. Але є люди, які хочуть бути бізнесменами і допомагати розбудові політиці. Це абсолютно нормально. Ми прекрасно розуміємо, що для політичної діяльності потрібні гроші, але ці гроші не бізнес має діставати. Люди мають самі фінансувати політичні проекти. Поки це не почнеться, не буде нічого з цього реально. Молодь квантових змін. Про те, як бути корисним громаді та суспільно активним.
молоді громадські діячі, лідери думок та політики розкажуть про те, як почали свій шлях з молоду, поділяться історіями мотивації та розкажуть, як працювати на благо суспільства, які для цього є інструменти, та чи обов'язково йти в політику. Щовівторка на Українському радіо Дніпра.